Хлопці та дівчата віком до 10 років вперше в житті створювали великодні атрибути. Майстер-клас їм давала науковий працівник музею писанкового розпису Ірина Блонська. Як зізналась майстриня, для неї така праця з дітьми не нова. Кожного понеділка у нашому музеї працює гурток, де діти вчаться писати писанки. Діти з коломийських шкіл з задоволенням приходять і до Великодня у кошику у них вже є писанка, написана своїми руками. Самі ж юні писанкарі надзвичайно задоволені майстер-класом. Тепер у їхніх великодніх кошиках красуватиметься власноруч зроблена писанка. Я ніколи це не робила. Я би хотіла намалювати квіточки і природу. Подобається малювати писанки. Я малюю квіточку. Я люблю малювати. Сонечко. Подобається писати квіточки. Таке дійство у музеї міська влада організувала вперше. І, як вони сподіваються, не востаннє. Доповненням до нього стали також уже традиційні передвеликодні продуктові набори. На них з бюджету Коломиї виділили 10 тисяч гривень. Такі акції ми стараємося проводити не тільки до Великодня, це проводиться і до Різдва Христового, проводиться і на Новий рік, і на Свято Миколая, і на 1 вересня. Стараємося, щоб ці діти не були ніколи ні в чому ні обмежені, і окрім того, що вони мають якісь подарунки, щоб вони мали і людську турботу. Нехай Воскресіння Христове, яке несе в собі перемогу добра над злом, передасе всім коломиянам, всім людям Коломийщини, нашої України добро, злагоду і віри. Воскресіння Христове є дуже гарне величне свято. І хотілося б, щоб кожна дитина, навіть обездолена, яка має певні життєві труднощі, не була обділена увагою. Тому ми, різні відділи міської ради, відділ у справах молоді та спорту, служба у справах дітей, центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, проводять різні заходи з цими дітьми, налагоджують співпрацю з благодійними фондами, громадськими організаціями, щоб жодна дитина не була обділена в цей день. До створення свята для потребуючих людей часто долучається також молодіжна рада міста. Цьогоріч студенти допомагали благодійному фонду «Карітас» та «Червоному Христу». На наші навчальні заклади було розповсюджено листівки, виготовлені дітьми, які займаються в «Карітасі». І ми продавали ці відкритки в себе у закладах, розповсюджували по групах, ну і зібрали значну суму коштів. І передали в «Карітас». Ну і потім були закуплені продукти, необхідні кошики великодні і передані дітям-сиротам, дітям з малозабезпечених сімей і також людям похилого віку, самотнім людям. На жаль, кризових сімей, одиноких людей та дітей, позбавлених батьківського піклування, у місті є чимало. Та влада спільно з різними організаціями робить все можливе, щоб допомогти цим людям по-справжньому відчути свято.